Раз на рік у дитячій книгозбірні Бердичева традиційно визначають найкращого читача міста. Участь у цьому дійстві беруть, мабуть, чи не найактивніші та найчисленніші завсідники закладу – школярі 6 та 7 класів. У 2017-му ці діти вже встигли здобути звання найкращих кожен у своїй школі. І тепер зібралися, аби позмагатися за перемогу у другому міському етапі всеукраїнського конкурсу «Книгоманія-2017». Перше місце дає право представити Бердичів на обласному етапі. Ну а вже у випадку перемоги у Житомирі – відвідати місто Лева та його дитячий читацький фестиваль. Почали з найскладнішого – інтелектуальної гри, в якій учасники мали правильно відповісти на 16 питань. Чи так вже складно це було? Десь, можливо, так, десь, звісно, ні. Принаймні для тих шестикласників, котрі як риба у воді почувалися на сторінках творів Нестайка і Конан Дойла, Толкіна і Гауфа, Андерсена і Сент-Екзюпері. Стосунки на «ти» із Голим Королем, Карликом Носом, Філеасом Фогом, Тореадором із Васюківки давали шанс вирватися уперед і представникам сьомих класів. І ось час на відповіді вичерпано, і папери передані лічильній комісії. Поки у ній вираховували, хто з юних читачів наймайстерніше склав усі скельця у калейдоскопі літературних героїв, претенденти на звання найкращого читача перейшли до презентацій. Коли ти і справді любиш книгу, то неодмінно повинен мати свою особисту золоту полицю, на якій красуються твори наймиліші твоєму серцю і розуму. У кожного з цих дівчат та хлопчиків вона своя, ця скарбничка. І якщо її вміст розкласти на одній спільній полиці, то ряснітиме та Нестайком і Сухомлинським, Джоан Роулінг та Деном Брауном. У прекрасному сусідстві на ній мешкатимуть Ліна Костенко, Джек Лондон, Марк Твен, Стівен Кінг, Леся Українка та багато-багато імен, котрі залишили яскравий слід у літературі. Зірковий читач, саме ти – доведи це у наступному конкурсі – змістовно, оригінально та щедро на емоції. А суворе журі оцінить – п'ятіркою, а може і двіючкою, то вже як піднесеш та обставиш свій гасло-виступ. Зрештою, все, що мали довести, бердичівські друзі книги довели. Настав час підрахунків оцінок. Із сьомим класом пройшло все гладенько. Володаркою номінації «Лоцман книжкових морів» стала учениця 4-го НВК Влада Березовенко. А перемогу у номінації «Юний ерудит» виборола представниця НВК номер 10 Яна Волкова. Що ж до лідера, то серед 14 школярів він визначився доволі чітко, мав пристойний відрив від інших, адже чудово проявив себе на усіх етапах конкурсу. Окрім того, до речі, повторив свій минулорічний успіх, в якому, як і цього року, йому допоміг вірний друг – книга. Між ними так склалося. Він розуміє книгу, книга розуміє його. Такий вже цей він – Андрій Марков із 12-ї школи. Цей конкурс показав те, що у Бердичі все-таки є ті діти, які не читають по комп'ютеру, а читають справжні листовані книги. Недарма Бердичеві кажуть, що 12-та школа – найкраща школа на землі. І я хочу представляти свою школу у обласному турі «Книгоманія». Ти готовий взагалі вже, чи ще будеш на щось готуватися? Підготовка завжди потрібна, тому що без підготовки ти ніяк не пройдеш ні конкурс, не пройдеш і так далі. А на що будеш звертати увагу? Звертати буду увагу на дрібниці у творі, тому що часто на них як ставить питання. Якщо буде конкурс розказувати, то треба більше робити логічні паузи, жестикулювати і так далі. Тому що якщо ти будеш просто стояти, то ти нічого не розкажеш і ти нічого не доб'єшся. Треба показати себе справжньому через те, що ти розказуєш. Хто вже додав роботи журі, то це молодші учасники конкурсу. Лоцманом серед шестикласників виявилася Євгенія Мельник з 12-ї школи. А ось за звання переможця розгорнув справжній батл. Вони майже ідентично презентували себе. Однаково переконливо довели, що є зірковими читачами. Однаково грамотно відповіли і на питання вікторини. Гімназистка Катерина Бурлака та колегіантка Вікторія Клішевич. Додаткові питання вікторини, додатковий творчий виступ і знову обидві на рівні. Знаючи, що у Житомирі серед іншого судді звертатимуть увагу на артистизм учасників, дівчатам запропонували прочитати свої найулюбленіші вірші.
І римовані рядки так і принесли бажаний результат. Вікторії відійшло почесне звання юного ерудита. Ну а Катерина представлятиме Бердичів на обласному етапі «Книгоманії 2017». Цей конкурс зі знання книг – це було просто повторення того, що є просто невідкладною частиною того, що в тебе є. Це як знання якоїсь повчальної історії, яка тобі дуже потрібна буде в житті. Приймаючи цей конкурс, я думала тільки про те, щоб показати себе з тої сторони, з якої буде видно, що я знаю про ці книжки і що я сама себе вважаю тим самим найкращим читачем. Ти до Житомира будеш їхати, якось будеш вибудовувати підготовку, чи в тебе все готово, в принципі, до Житомира? Підготовка завжди потрібна. Навіть тим, хто виграє, навіть тим, хто має право відстоювати себе, тих, хто має таку завишену свою оцінку, він все одно має вдосконалювати себе. Вік вчишся, вік живеш.